Опа! Ти не маєш, куди продати? Красиві такі аж. Але білих, ще ви були білі там поміщення? Але багато. Бо ж їх намальовані. Так. Клас. Ось весь Київстар є тут. Ось всі медведчуки, всі. Всі. Але класні. Володя, подивись, які там мухомори тудесні. Дивись, який вон мухомори він знайшов. Такі сильніші. Того є, але такого красивого нема. Давайте выберем тактику, я взял. Ну, может, купить после. Хоть такого, а треба и все, мы так думаем.